Своє авто човен Петро Кіщенко назвав заповодець. Звичайна машина на дорозі у воді перетворюється на амфібію. Вдосконалити Горбатого винахідника спонукало небажання об'їжджати річку, аби дістатися дачі. Переплисти буг – це не долати шляху 27 кілометрів, зізнається Петро, тож економиться і час, і паливо. Дорога 10 кілометрів і 800 метрів по воді. Залюбки, літнє время, з відпочинком приплив, виїхав там і спочиваю. Сконструювати універсальне авто затятого мисливця та рибалку надихнуло і його хобі. Тепер для чоловіка не проблема закинути вудочку посередині річки. Від такого ноу-хау місцеві любителі порибалити у захваті. Хотів би собі такий на рибалочку. Приїхав, одразу заплив, не треба ні лодку качати, ні нічого. Сразу раз і вперед. На те, щоб змайструвати диво машину, винахіднику знадобився місяць. Працював не поспішаючи. Кожного ранку витрачав на це 1-2 години. Аби в автівку не просочувалась вода, повністю її герметизував. Моторний відсік заварив, повністю герметизував його герметиком автомобільними, які є хороші герметики. І вже 7-й сезон в мене без проблем сухо всередині. Петро Кіщенко зізнається, його плаваючі горбати не поступаються скутеру чи моторному човну. Заповодець може розігнатися до 20 кілометрів на годину. Своїм винаходом пишається, каже, змайстрував собі на втіху сусідам на заздрість. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта».